На черговому засіданні виконкому, яке відбулося 17 листопада, учасники засідання розглянули рішення про допомогу військовій частині. До виконавчого комітету звернувся один із підрозділів з проханням про підтримку. Вони просять їм придбати та передати для військової частини шини та акумулятори на суму 119 960 гривень. На комісії була це розглянуто. Прошу підтримати. Члени виконавчого комітету одноголосно проголосували за виділення коштів на допомогу цій військовій частині.